информация о том, что газета «Крымская Светлиця» — это единственная в Крыму украиноязычная газета, которая была вынуждена тоже переехать из Крыма после аннексии, перестала существовать. И с нами на связи Андрей Щекун, экс-координатор движения Евромайдан и главный редактор газеты «Крымская Светлиця». Доброе утро, Андрей. Доброго дня. А почему перестала выходить ваша газета? Что случилось? Ну, насправді вона не перестала существувати, вона призупинила свою діяльність. Бо так як вчора у нас фактично не було допущено працівників в редакції газети «Кримська Світлиця» до власного редакційного приміщення, мотивуючи тим, що це приміщення передано і все майно, що знаходилося в редакції, і не тільки «Кримській Світлиці», а ще 5 друкованих засобів масової інформації було передано іншому державному підприємству «Національний центр Довженко», і вони тепер є балансоутримуючим, і фактично ми позбавилися таким чином приміщення. Відповідно до закону України про регулювання державних друкованих засобів масової інформації, це приміщення повинно було в січні 2019 року було передано Міністерством культури України, засновником наших видань, мало би бути передано до Фонду майна України, а редакції повинні були б це приміщення взяти в оренду пільгову на 15 років, згідно статті частини 2 статті 9 Закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Але на сьогоднішній день колишній власник наших державних видань, зараз вони вже є незалежними, ці видання з 2019 року, зробив все, щоб не прийняти рішення про реформування друкованих засобів масової інформації, не видати такого наказу, що позбавило фактично 1 січня 2019 року свідоцтво про державну реєстрацію. Але трудовий колектив редакції відновив свідоцтво про державну реєстрацію, відновили буквально з березня місяця знову ж в черговий раз діяльність редакції газети, вона почала виходити. І побачивши це Міністерство культури України 29 березня втихаря нишком, без погодження, без узгодження з трудовим колективом редакції передає це майно іншому підприємству. Тому сьогоднішній день фактично став таким уже недопущенням фактичним. Нам зняли замки, поміняли коди до входу, до дверей і фактично ми залишилися сьогодні на вулиці. А можете объяснить, в чем причина? Алло? Объясните, пожалуйста, в чем причина? Вот, вы сейчас рассказывали о каких-то хозяйственных спорах, да, вещах, которые там реорганизация, реформирование, но в результате которого ваш коллектив не может приступить к работе. А вы в чем видите причину этого всего? Ціленаправна причина те, що в нас відбувається вже давно, і ми говорили це 2 роки поспіль, що Міністерство культури України намагається забрати це приміщення, скоріше всього своєї, або його привласнити, або віддати в оренду іншому комусь і так далі. Тобто основна причина там приміщення. Приміщення знаходиться біля метро Голосіївська, і основна причина то фактично корупційні діяння з боку Міністерства культури України і невиконання закону України про реформування державних і комунальних засобів масової інформації. Ну, я надеюсь, у нас удастся нам получить комментарии Министерства культуры, чтобы хотя бы узнать их мнение и услышать их аргументы в ответ на ваше обвинение. А вопрос к вам. Что дальше? Как вы намерены восстанавливать работу издания газеты? Ми вже звернулися до правоохоронних органів. На сьогоднішній день ми чекаємо реакцію правоохоронних органів і готуємо позови до суду. Уже фактично десь на днях, сьогодні-завтра ми подамо позови до суду.